На підприємстві «Рівнеазот» несподівано співпали у часі дві події. 27 грудня виповнилося 26 років з дня запуску виробництва аміачної селітри. І в той самий час було виготовлено 100-мільйонну тонну даного мінерального добрива. Ніяких урочистостей з цього приводу на підприємстві, звичайно, не проводилося. Але азотівці події ці сприйняли як досягнення. В сьогоднішніх умовах, коли більшість підприємств практично не випускає ніякої продукції, використання потужностей виробництва хоча б наполовину – це вже досягнення. Аміачна селітра – це добрива, яке дуже необхідно для вирощування буряка та інших сільськогосподарських культур. Потреба в ньому значна. От тільки одна проблема – у колгоспників немає коштів, аби за неї розраховуватися. Це змушує виробників складувати добрива просто небо. Раніше це була б велика проблема, оскільки стара упаковка не витримувала зимових погодних умов. Теперішнє нововведення Євротара Big Baggy цю проблему вирішило. Також значно спростився процес складування. Big Baggy дозволили його повністю механізувати. Але на ціну це майже не вплинуло, оскільки практично 80% вартості займає газ і електроенергія. Отож, ціна, а значить і майбутня доля аміачної селітри, значно залежить від держави. Але головний фактор – це, звичайно, працівники. Це все моє життя. У 72-му році я прийшов в цей цех, і вже 26 років я працюю, випускаючи оцю селітру, яка йде на користь нашій державі. Ми виробляємо мінеральні добрива, які дають прибуток 3 тонни. Зерна від одної тонни селітри. 26 років – це дата, яку я прожив. І я пишаюсь тим, що за ці 26 років я мав честь випускати і був співавтором випуску 10 мільйон тонн аміачної селітри.